Наш Спаситель сьогодні всім дає благодать, буде милість Господні нас від зла зберігать. Із далекого краю лине звістка свята, ми вас щиро вітаємо з днем чудовим Різдва. Із далекого краю лине звістка свята, ми вас щиро вітаємо день чудовий Різдва. Нехай зірка яскрава вам надію пошле, і Спасителя слава ваше серце війде. Хай завжди в вашому серці промінь з неба горить, і Отець наш Небесний мир і щастя дарить. Бога потилося, слышно повсюду, радуйтесь, люди, Божому чуду. Цар всього міра, дивний ребенок, спить на соломі, словно ягненок. Смотрить Марія, не наглядиться, в ясика сладко младенцу, в ясика спиться. Радом Йосиф сидит в изумлении, держится ручка Божия спасения. Ангелов хоры Христа прославляют, им пастухи удивленно внимают. Люди, смотрите, как он смирился, хлебом Богом Бог нас родился. Ища та зірка не погасла, у світі зла гріха спокус, що освітила людям ясла, де був народжений Ісус. Тоді покликані зорею, відклавши справи геть усі, до Сина Божого в Юдею ідуть зі сходу мудреці. Несли багаті подарунки, а в серці мрії золоті. Минуть літа, і порятунку усі шукатимуть в Христі. Тепер Спасителю принести спішу хвалу сердечну я, а він розп'ятий і воскресний над світлом зіркою сія. Христос народився! Христос народився! Христос народився!